Всіх вітаю! Ми на каналі «Сім Ноцвята». Я Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні 28 січня із чудовим славним ювілеєм. 70-річчя ми вітаємо дорогу матусю і прекрасну бабусю менеджер Магдалину Йосипівну із Вишкова, що на Хущині. Вітання, пані Магдалиночко, приймайте і щехи від донечки Наталії, зятя Віктора, зятя Василя, онуків Сергійка, Сашка, онучок Даніели, Габріели, Ізабели і всієї вашої родини. Прекрасна дата, чудові роки, і ваша родина сьогодні святкує разом із вами. Наша дорогоцінна, кажуть вам ваші рідні. Ви наша берегиня, наша заступниця, наша любов і радість. Ви, матусю, наше натхнення і мотивація на добрі справи. Ви вмієте те, чого не може дати нам ніхто інший, бо навчаєте, надихаєте і своєю великою любов'ю, здається, можете огорнути весь білий світ. Ви та людина, хто поряд завжди, навіть коли ми далеко. Просто величезна вдячність долі за те, що ви у нас є. Здоров'я бажаємо, міцного матусю, і нехай ваше любе серце не потривожать ніякі негаразди. Щоб оптимізм і життєва сила завжди були з вами, мамо, а вашу любов ми відчуваємо, незважаючи на відстані й кордони. Нехай пісня сьогодні буде щирим подарунком до вашого свята, дорога наша мамо. Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. В теплім колі зустрітися знову нам довелось. Всіх запрошуєш з радістю не забути когось. З днем народження! Щирі слова, хай лунає до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. Піднімаються келихи за здоров'я твоє, ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження, щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі,